Фу, вчора був просто жахливий шторм. Тут поруч з нашим поселенням затонув корабель. І я його позначив на карті, і потрібно зараз щось придумати, щоб його витащити з-під води. У мене є план. В принципі, я вже підготувався вчора. Тут в мене є човник невеличкий, ми зараз підпливемо поближче. Я взяв з собою лопати, і ми зараз спробуємо щось придумати. Корабель затонув повністю. Ось тут, до речі, він поруч. Це якраз вчорашня кораблетроща. Тут відбулося щось дуже жахливе під час шторму. Давайте обстежимо цей корабель. Він, в принципі, має бути десь пробитий, оскільки він дуже швидко пішов на дно. Зараз ми це спробуємо з'ясувати. Ого, він досить великий і дуже-дуже прикольний, мені подобається. Він виглядає майже цілим і неушкодженим. Як він затонув, це дуже дивно. Скоріше за все, він просто під час хвиль набрав води і просто опустився на дно. Мабуть, він ще досить-досить в хорошому стані. І це нам дуже допоможе його підняти. І нам потрібно вигадати якийсь спосіб, яким чином його підняти на поверхню води. Тому що я бачу, що він вже почав обростати цими водоростями, і по ньому просто плавають риби, дельфіни і різні там істоти під водою. Тому потрібно зараз швиденько очистити його від цих водоростей, і ми швиденько-швиденько це зробимо. А далі я набрав з собою цілу купу піску. І план такий, є ідея. Ми його почнемо засипати піском, таким чином ми витісняємо воду, і після того, як ми його повністю закопаємо, ми його швиденько відкопаємо, знайдемо пробоїну, відремонтуємо і побачимо, чи підніметься він на поверхню. І я впевнений на 100%, що так і буде, і він буде в нас плавати зверху на воді. Отже, давайте засипемо все-все-все уважно пісочком, щоб нічого не пропустити. Ми, до речі, засипемо його повністю з двох боків. Навколо нього, принаймні, в два блоки потрібно засипати все піском. Таким чином ми позбуваємося від води і засипаємо все пісочком. Нам потрібно буде дуже багато стаків піску, але добре, що я набрав з собою його вдосталь, і ми зараз швиденько все це зробимо. Головне не втопитися, бо це буде дуже прикро. Бігти, в принципі, знову набирати пісок я б не хотів. Тому давайте зробимо це швиденько з першої спроби. Засипаємо щоглу корабля. І у нас тут, до речі, може бути класний вітрильник. Якщо ми потім добудуємо вітрила на цей корабель, він буде, я впевнений, виглядати просто суперово. Так, засипаємо. Ми вже засипали, в принципі, по саму щоглу, навіть найвища щогла вже майже вся в піску. Зараз ми засипаємо, у нас ще декілька блоків пісочку, ми зараз тут все засипаємо пісочком. І от саме цікаве буде якраз після того, як ми засипемо його піском. Думаю, нам якраз вистачає пісочку. Засипаємо, об'єднуємо пісочок, все. Виглядає так, що ми його засипали повністю засипали. Зараз ми швиденько перевіримо, чи він у нас під піском, чи ніде не видно корабля. Ну, здається, гарно засипали. І тепер переходимо до наступного кроку нашого плану. А план такий, ми потрібно його спочатку відкопати, але не пускаючи воду до корабля. Потім ми його відремонтуємо. Це буде ніби сухий док, в якому ми займемося ремонтом нашого корабля. Після чого ми спробуємо підняти його на поверхню води. Є один спосіб, як рухати кораблі в Майнкрафті, і ми зараз це перевіримо, чи він працює, цей спосіб. Але для початку нам потрібно його повністю відкопати. І це, я вам скажу, задача не з простих. Але виглядає дуже прикольно, тому що блоки піску копаються надзвичайно весело. До речі, якщо вам подобається такий стиль відео і ви думаєте, що це дуже цікаво, то у вас є можливість підтримати мій канал. Ви знайдете посилання під відео, переходьте за ним, там вся інформація. І коли ми бачимо, як щогла виринає з піску, це нас дуже-дуже виглядає досить прикольно. І насправді таке заняття, воно є досить цікавим і веселим. Давайте, можливо, трошки швидше ми це все зробимо. Відкопаємо наш корабель. Вже видно щоглу. І ми скоро-скоро доберемося і до
палуби корабля. Так, тут потрібно підрівняти трохи. Трохи підрівнюємо наш пісочок. Це нам потрібно було для того, щоб вода не заливалася до корабля, ну, швидше, ніж нам це потрібно. Тому ми залишаємо по краю борти, а все, що всередині, ми повністю викопуємо. І ось ми вже розкопали величезну частину нашого корабля. Але в деяких місцях, особливо під щоглею, зберігається вода, тому ми її теж засипаємо піском і доводиться відновлювати частинку за частинкою кожен блок, звільняти від води для того, щоб все в нас було сухо і вода не заливалася до нашого корабля. Я думаю, що скоро ми вже побачимо обриси корабля, весь його борт, нам буде видно весь корабель. Поки що ми докопали тільки до корми, а також звільнили більшу частину наших щогол. І розкопаємо ще трошки, не запускаємо в воду, розкопуємо. Я думаю, ми вже майже докопали, нам залишилось зовсім-зовсім трішки, і ми перейдемо до найцікавішого, до відновлення корабля. Нам потрібно буде зробити так, щоб корабель другий раз не затонув, бо це буде неприкольно. Ми витратили вже і так багатенько часу на його відкопування, і в нас тут є певні проблеми з тим, що все ж таки частина води залишається на палубі корабля, і нам потрібно щось вигадати, як же поборотися з цією водою. Вода ховається на півблоках або в різних заборчиках, і нам потрібно повністю висушити всю щоглу, засипати піском там, де це потрібно, відновити, відреставрувати цей корабель, відремонтувати всі-всі-всі його елементи, і головне, нічого не переплутати, всі блоки поставити на тих місцях, на яких вони стояли, щоб корабель виглядав максимально реалістично і не виглядало, що ми тут щось змінювали, переставляли якісь блоки. Тому ми все відновлюємо точно так, як було до цього, щоб корабель виглядав повністю по-справжньому. Вже ми добралися до майже палуби. І скоро ми її побачимо. Більшу частину проблем з водою ми вирішили. Нам залишається докопатися до палуби. Думаю, що там теж затоплені всі наші трюми, каюти. Але ми з цим ще щось придумаємо. Головне нам буде відремонтувати корабель для того, щоб він тримався на воді. Бо інакше він знову просто втопиться. І це буде дуже прикро. Доведеться все починати спочатку. Але я вас запевняю, у нас все вийде з першої спроби, і в нас буде дуже крутий корабель власний, на якому ми потім зможемо плавати в Майнкрафті і навіть шукати скарби. Я впевнений, що на цьому кораблі ще нас чекають якісь сюрпризи. Сподіваюсь, це будуть не монстри, сподіваюсь, це будуть якісь скарби. І ми знайдемо щось круте в трюмах цього корабля, тому що, за легендою, я чув, що на цьому кораблі плавав дуже-дуже страшний пірат. Але в нього було багато скарбів, і я впевнений, що щось тут цікаве і корисне ми обов'язково знайдемо на цьому кораблі. Так, розкопали ми вже величезну частину, добралися до палуби, звільнили корму цього корабля. Потрібно дослідити, звідки береться вода. Потрібно знайти джерело, де зламаний корабель. Так, ось давайте подивимось. Ми майже всю палубу звільнили. У нас засипані ще трюми піском і каюти. І також пробивається багато води від носу корабля. Тому нам потрібно добратися під корабель. У нас є такий план, як його відремонтувати. Нам потрібно добратися під корабель, обстежити його і подивитися, чи немає там пробоїни. Якщо є пробоїна, потрібно її залатати, відремонтувати. Давайте обстежимо, подивимось. Так, ну видно, що корабель врізався в скелю. І саме це стало причиною, він тут застряг. Я сподіваюся, що нам вдасться його зрушити з місця. Але він виглядає цілим, і це дуже-дуже добре. Отже, нам майже нічого не потрібно робити. Скоро ми його звільнимо, і він підніметься наверх. Отже, так, піднімаємось наверх. Звільняємо від зайвого піску, щоб нам нічого не заважало. І я думаю, все готово для того, щоб
починати його піднімати на поверхню. Давайте швиденько будемо відкопувати, запускати воду. Вода зараз буде наповнювати наш сухий док, і він почне поступово підніматися на поверхню. Нам потрібно дуже швидко, максимально зруйнувати якомога більше піску, щоб вода хлинула сюди до корабля. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. Вона, я вже чую, прибуває вода, наповнюється. О, вже я чую, що корабель починає трошки рухатись і тріщати. Це добрий знак. Все більше і більше води прибуває. І я чую, що корабель починає тріщати. Це він вже починає рухатися, і його потроху піднімає вода догори. Швиденько все це розкопати. Я бачу, що тут дуже-дуже багато піску, але вода вже хлинула і зверху, і з боку. Нам потрібно щось зробити. Корабель рухається, я бачу, він спливає до поверхні. Залишки піску, терміново забираємо залишки піску, і він зараз буде в нас на плаву. Швиденько забираємо весь зайвий пісок. І давайте ще трошки подивимося, що з цього виходить. Я думаю, що цей корабель вже майже на поверхні. Залишилося звільнити його від залишків піску, і все буде супер круто і готово. Дивіться, він піднявся до самої поверхні. І вже нам залишилось тільки звільнити декілька блоків, які прилипли до корабля, і він, дивіться, є вода, яка ще витікає в нього з трюмів, але він на поверхні, він піднявся вгору, і ми тепер зможемо його повністю обстежити і відремонтувати все, що не відремонтовано. Але зараз давайте ми швиденько прикрасимо цей корабель, тому що він вже на поверхні, він наш, ми на ньому будемо плавати, шукати скарби, і я пропоную трошечки його прикрасити картинами і обов'язково вивішити наш прапор, тому що це був піратський корабель, а нам тепер потрібно його прикрасити, щоб всі бачили, що це наш гарний рідненький кораблик, на якому ми тепер будемо подорожувати в Майнкрафті, розвідувати нові території, шукати скарби, нові острови. Я знаю, де грибний острів, там є грибні корови, і ми обов'язково туди попливемо і подивимось на них. Але зараз давайте досліджувати трюми. Тут ще дуже багато води, вона поступово витікає з корабля нашого. Але давай, о, так, перша скриня, і ми знайшли 2 смарагди. Небагато. Я думав, у піратів буде більше скарбів, але трошки є заліза, і це добре. Але давайте ще обстежимо трюми. В трюмах може бути щось цікавіше. Там, звісно, може бути і бочки, і скрині, можливо, якась зброя чи ще щось. До речі, якщо ви ще не підписались на канал, зробіть це зараз і поставте лайк. О, у нас тут пісочок, у нас тут засипано все піском, повітря закінчується, потрібно бути обережними, щоб не втонути на нашому кораблику. І поступово очистимо трюми від залишків піску. Води ще тут багато, але ми її обов'язково звідси приберемо. Тут є папір і карта. Карта – це вже цікаво, що ж пірати намалювали на своїй карті. Зараз ми це побачимо, але потрібно для початку вибратись. Так, я бачу, там рибки плавають. Як же ж ми звідси виберемося? Потрібно просто піднятись по воді, і це дуже, дуже просто. Але воду ми звідси приберемо. Так, давайте піднімемось на корму, там трошки сухіше. Тут ми зробимо штурвал і подивимося, що в нас в карті. Так, це карта скарбів, і я бачу, де схований скарб. Мені здається, я знаю це місце. Ну, і ми відправимось туди згодом, але нам спочатку потрібно відновити корабель. Давайте ми його оглянемо зі всіх сторін і оцінимо, наскільки він пошкоджений, і що нам потрібно ще з ним зробити. Так, я бачу, що вода виливається з трюмів, і він дуже низько просів. Він так вже і... Гарно виглядає, треба буде ще дуже багато всього доробляти. На ньому налипло багато блоків зайвих і вода в трюмах, вони всі тримають його донизу і не дають йому повністю сплити. Нам потрібно це виправити, ми обов'язково його звільнимо від зайвих блоків, приберемо весь зайвий пісок і обов'язково відремонтуємо його. І я впевнений, що ми його зможемо навіть
розбудувати, зробити його гарнішим набагато і будемо на ньому подорожувати. Відео вийшло дуже цікаве і круте. Поділіться обов'язково цим відео зі своїми друзями, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні наші відео, там, де ми будемо плавати на цьому кораблі і досліджувати Майнкрафт, всі його красиві острови і знаходити багато всього нового і цікавого. Ви були на каналі Джен Дідел, підписуйтесь, ставте лайк, до нових зустрічей.